Все більше на землі поетів, вірніше тих, хто вміють римувати. У джунглях слів поставили тенета, але схопити здобич ранувато. Зайці, попуги, гнізда грабинні, великий щебет, писк і цвіркотіння – таке, що хочеться людині поезію шукати в мовчанні. Хай метушиться дріб'язок строкатий, міняє шерсть залежно від погоди. Поети, умій шукати і чекати, найкращий вірш ще ходить на свободі.